Вздовж вулиці Бульварна вишукувались трактори, грейдери та інша техніка. Саме ці транспортні засоби будуть боротися з негодою взимку на вулицях Олександрії. Серед автівок – придбаний минулого року мультифункціональний «Форд». Зараз він щодня вивозить 28 кубів сухого листя. Зараз ми ведемо боротьбу з листям до пізньої-пізньої осені, поки не випаде сніг. Потім ми поставимо, на неї є хорватське зимове обладнання, сніжний плуг фірми «Раско» і розкидачка протижеледної суміші, також «Раско». Це все робиться буквально там за день, вдвох можна це все переобладнати і виїжджати на дороги нашого міста. «Форд» за одне завантаження може перевозити до 9 тонн протиожеледної суміші. На дорогах міста взимку також працюватимуть два грейдери та кілька вантажівок. А двори і тротуари розчищатимуть тракторці. «Вся техніка готова, відпрацювали всі необхідні заходи, забезпечили всіми матеріалами та запасними частинами. Люди готові, виконують свої завдання, які стоять перед ними. Тому містяни Олександрії можуть бути спокійні, комунальні служби відпрацюють зимній період, як годиться, і все буде у нас в порядку. Заздалегідь подбали і про резервний запас паливомастильних матеріалів та сумішей. Запаси палива у нас є на підприємстві, вони поновлюються, а також є резерв, який ми створили в управлінні житлово-комунального господарства на чрезвичайні випадки, які також у нас є, і ми готові виконувати всі задачі. Загалом на вулицях міста у зимовий період працюватиме 12 одиниць комунальної техніки. У разі надзвичайних ситуацій також допомагатимуть рятувальники. Євгенія Ніколаєва, Анастасія Гугленко, телевізійні новини, СІБІН.